Друзі, всіх вітаю! З вами канал Морослайф. Сьогодні хочу поговорити про дуже важливу тему – про візи тимчасового захисту та візи стерпені. Чому знову актуальна ця тема? Ну, по-перше, є декілька варіантів вирішення цього питання. Це дуже багато звернень з вашої сторони, з тих людей, які звертаються до мене і питають, наприклад, варіант приїхати на роботу, але при цьому не знають умов отримання візи тимчасового захисту в Чехії. При цьому десь вже були, наприклад, там в іншій країні. Плюс я розумію, що дуже багато людей, які тільки приєдналися до нашого каналу і багато чого не хочуть вивчати, не хочуть читати. З однієї сторони, це лінь робити. Навіщо це робити, якщо можна просто задати пряме питання до автора, наприклад, каналу. Може він відповість, я не хочу сам розбиратися в цьому питанні. Правильно? Є ж такі люди. Тож сьогодні роблю повторне відео. Чому повторне? Тому що одне відео в нас вже було на самому початку повномасштабного вторгнення, де ми з нашим другом Олександром Литвиненко розповідали про всі варіанти віз на той момент. В принципі, нічого зараз не помінялося. Залишилося дві візи. Це віза тимчасового захисту і віза стерпені. Тож, сьогодні я хочу цим відео нагадати іще раз, хто має право отримувати візи в Чехії, як тимчасового захисту, так і візу стерпені. Тож, друзі, це дуже важливо, будь ласка, від вас. Лайки, вподобайки, пальці вгору. Чому це потрібно? Це потрібно тільки для алгоритмів YouTube, щоб більше людей побачило цю інформацію. Це, будь ласка, підписка від вас, хто ще цього не зробив. Коментарі, що думаєте з цього приводу. Взагалі, діліться своїми думками. Корисне відео, не корисне і так далі. І ми починаємо. Як ви вже знаєте, в нас є робоча група в Чехії, де ми надаємо вакансії для українців по візі тимчасового захисту. І от вже коли люди особисто звертаються до мене, там пишуть, що хочуть приїхати на якусь із вакансій, то виявляються деякі проблеми. Проблеми в тому, що люди не знають, чи можуть вони отримувати візу тимчасового захисту, чи не можуть. Задаєш їм питання, чи були вони за кордоном під час війни, чи не були за кордоном. Кажуть, ніхто ніде не був. Але, як виявляється вже потім, що хтось кудись-то виїжджав, чи в Польщу, там, чи в Німеччину, чи по безвізу навіть ніхто нічого не отримував, просто з'їздили там до знайомих, там ще кудись і так далі, хтось тікав від війни, хтось просто катався. Ну це вже діло кожного, мене це абсолютно не стосується. Тут є питання в тому, щоб для того, щоб працювати вільно на вільному ринку праці в Чехії, потрібно мати візу тимчасового захисту. І коли вже доходить до того, щоб людина приїхала в Чехію, їхати в центр КЦПУ, оформляти цю візу захисту, то виявляється, що людина десь була. А нам каже, що не була. І потім виходить така ось проблема. Тому, друзі, щоб не витрачати цей час, я хочу просто всім нагадати правила отримання візи тимчасового захисту. Тож, основне правило з 2022 року, з 24 лютого, там, звичайно, були багато змін, мінялося все. Але основний пункт такий, хто може отримати тимчасовий захист в Чехії. Це громадяни України, які проживали в Україні до 24 лютого 2022 року. Та потім виїхали з України. Це все прописано на сайті Міністерства внутрішніх справ. Я це не просто беру інформацію з нівідкуди. Все це там написано чорним по білому, тож, будь ласка, дотримуйтеся цього правила. Якщо ви нікуди не виїжджали під час війни, і це питання я завжди ставлю людям, які мені пишуть, чи були ви десь за кордоном, чи не були. Якщо ніде не були, були в Україні і їдете в перший раз
з України в Чехію, то Чехія вам надасть тимчасовий захист. Все це оформлюється одним днем, надається віза, надається медичне страхування, житло не надається. Але це, як правило, якщо ви їдете до когось на роботу, то роботодавець про це піклується. І тому дає цю справку, доклад у заїждженні у бетуванні або якийсь договір про те, що вам надається житло. І тому вам на основі цього договору або докладу дають візу. І все. Тобто така схема, так це все працює. Віза з терпені, або, як її ще називають, віза понад 90 днів з метою толерантності. Тобто віза толерантності, хтось її так називає, код 91. Це люди, які не мають права на тимчасовий захист, але вони можуть подати на цю візу в Чехії. Але є дуже-дуже багато нюансів з приводу цієї візи. Перше, цю заяву треба подавати не в центрах КЦПУ, цю заяву треба подавати саме у відділеннях МВС, тобто в ОАМПах. Цю заяву подавати треба особисто. Що треба брати з собою на цю заяву? Це анкету, заповнити її самому, цю анкету. Далі, найголовніше, друзі, це документ про наявність житла. Знову ж таки, або це доклад у заїждженні убитуванні, завіреним підписом власника цього убитування, тобто цього житла, або договір на те, що ви там, наприклад, знімаєте квартиру. Далі, треба взяти, купити на пошті марки на суму 300 крон, фотографію треба з собою мати 45 на 35 мм, ну, звичайно ж, закордонний паспорт, без цього ніяк. І з цим всім набором документів треба йти в ОАМП, об'єднавати собі, тобто резервувати якусь дату, або сидіти там чекати в черзі з талончиком в якомусь районі, якщо це у вас все на руках є, і подаватися на цю візу, візу толерантності, як її називають. Її видають не відразу, хочу вас також попередити про це, тому що дуже багато людей про це не знає. Розглядають цю заяву саме міністерство близько 30 днів, і вже після 30 робочих днів вони вам посилають листа на ту адресу, яку ви вказали в анкеті, де ви проживаєте. Звичайно, ця адреса повинна співпадати з докладом заїждженні обітування. І на ту адресу вам прийде лист, де буде вказано, чи дають вам цю візу, чи не дають цю візу. Якщо дають, то потім треба з'явитися знову в ОАМПі, вклеїти цю візу собі в паспорт і вперед. Також ще один дуже головний момент. Якщо ви отримуєте візу тимчасового захисту, то вам там на якийсь термін дається медичне страхування. Віза з терпені цього пункту не підтримує. Тобто, власники візи толерантності не є учасниками державного медичного страхування. Вони не мають права подати заяву на гуманітарну допомогу. І також не маєте вільного доступу на ринок праці. Все це треба робити самому, подавати жадості на те, що ви хочете працювати. Треба собі купити медичне страхування. Тобто, друзі, це аналог повністю робочої карти. Тільки якщо у робочої карти мета – це робота, і ваша задача по цій робочій карті – працювати в Чехії, сплачувати податки, роботодавець за вас сплачує медичне страхування, на цій візі так же само. Все треба зробити. Спочатку отримати цю візу, потім отримати вже доступ на роботу, якщо ви хочете працювати, якщо ви там не будете займатися живністю, тобто підприємницькою діяльністю, але також на цю живність треба подавати заявку. І треба сплачувати медичне страхування. Також можна зайти або окремо собі купувати медичне страхування, або йти в офіс ВЗП і брати там формуляр, жадість подавати і сплачувати, брати рахунки, сплачувати туди ці внески. Все це також треба дізнаватися самому. Ну і звичайно ж, головний момент у цьому всьому, в принципі, на даний момент в Чехії, ну, це як було і раніше проблемою цього всього, що для візи захисту, що для візи толерантності, це житло. Тобто немає житла, якщо у вас ви їдете в Чехію в перший раз, наприклад, втікаєте від війни, не їдете, не працювати там з дітьми і так далі. Як це було раніше? Було гуманітарне житло, це були спортзали, різні пансіонати, готелі давалися. Зараз цього вже всього немає. Зараз єдине житло тільки в Остраві, і то воно буде видаватися там зараз на 150 днів, пізніше буде це скорочене на 90 днів. Це є головною проблемою.
Чехії. Тож, чому які люди їдуть на роботу? Тому що там дається житло. Деякі вакансії дають житло за гроші, деякі вакансії дають житло безкоштовно. Звичайно ж, і умови там різні. Тобто це не буде якісь там лакшері квартири, лакшері убитовні. Не знаю, як ще так правильно сказати. Але основною зараз проблемою є житло. І тому, якщо ви їдете в Чехію, наприклад, не на роботу, а для того, щоб тут перебувати, то це буде завжди проблемою, тому що треба знайти житло. І люди думають, що тут можна приїхати, спокійно зняти квартиру. Ну, скажу чесно, це не так. Тому що житла дуже мало, є також проблеми такого роду, як те, що чехи не хочуть здавати українцям житло. Є й такі варіанти, і я думаю, ви це самі прекрасно все розумієте. Тож, а як бачите, зараз умова отримання, основна – це житло, і це доклад за їжджені обітування або договір про оренду квартири. Якщо це доклад за їжджені обітування, то він повинен бути завірений на пошті, що це дійсно оригінальний документ, що це не підробка, що ви можете зараз піти, там, роздрукувати собі цей доклад, підписати ким завгодно, написати якусь ліву адресу. Бо вже були такі моменти, нюанси в центрах КЦПУ, тобто в центрах для біженців, де раніше люди приносили ці доклади, поліція деякі обирала документи і перевіряла ці адреси, приїжджали на ці адреси, а там взагалі не було нікого з того, хто там був прописаний. Були й такі випадки. Тож, чому це її правило змінили, зробили із завіреним підписом, щоб це дійсно був оригінальний документ. Також є ще один нюанс, про який я вам хочу сказати. Це стосується віз тимчасового захисту. Вже пройшло 2 роки після початку війни, і дехто з людей змінив свої закордонні паспорти, в когось він закінчився, хтось просто вирішив оновити. В центрах КЦПУ також хочуть від тих людей, які мають нові паспорти вже від 23-го року, мати довідки, що вони дійсно перебували в Україні на момент початку війни. Що це можуть бути за довідки? Це можуть довідки бути з банку, це довідки можуть бути про те, що ви, можливо, якось там сплачували якісь комунальні рахунки, або це фотографії старого паспорта. Також це працює. Тому не дивуйтеся, коли ви прийдете, наприклад, з новим паспортом в один із центрів КЦПУ, і вам не будуть давати візу, поки ви не покажете один із рахунків, тобто один із варіантів того, де буде доведено, що ви дійсно на момент початку війни були в Україні, а не в іншій країні. Тож я вас попередив, а ви вже там вирішуєте, що вам робити, вести з собою якісь докази чи не вести. Також, друзі, якщо комусь потрібна консультація, у нас є програма «Консультація за донат», де ви можете задонатити на наші рахунки. Я відразу кажу, що це не безкоштовна акція, тому що цим самим ви допомагаєте збирати і закривати збори для ЗСУ, а я вас буду консультувати з приводу, наприклад, отримання тих чи інших віз, як це все правильно зробити. Можливо, комусь потрібно там заповнити анкету і так далі. Тож, кому потрібно, звертайтеся, будь ласка, я до ваших послуг. Тож, друзі, на сьогодні в мене все. Це все, що я хотів сьогодні вам сказати. Всім дякую за увагу, що були з нами до кінця. Побачимося у наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.